Я за те, що розумієш, дітей треба заводити, коли в тебе є стабільний заробіток, і ти розумієш, що ти для своєї дитини можеш зробити все найкраще. Допустимо, дитині банально 4 роки. Я хочу, щоб моя дитина вчила англійську, да? Зараз місяць курс англійської для дітей це від 5 тисяч. Ну, щоб заводити дітей, треба, мати стабільний заробіток і розуміти, що дитина це не дешеве задоволення. Ось і все. Я в цьому плані. Я не кажу, що діти це погано. Я люблю дітей. І діти мене люблять. Вон скільки у мене вже знайомих понароджували. У мене навіть одна дівчина з Лукнів приїжджала, і я її дітей водила у торговий центр в республіці на ті атракціони. Мені подобається балувати дітей, коли є можливість. А якщо там у тебе зарплата, допустимо, не будемо оцінювати, 10 тисяч, твоя дружина вагітна не працює, ти тільки на підгузники, на всякі кашки, ти тільки 10 тисяч потратиш. А жити на що? А собі продукти на що купувати? Я з Києва. Thanks for following me, touch the screen, please. My friend, how are you? How are you doing? Como estás? Кому я пояснюю? Блін, серйозно? Я вже який раз кажу, що я працюю на трьох роботах. Тікток це хобі. Знайдіть мені підгузники за 500 гривень. Де ви такі знайшли? У мене є молодша двоюрідна сестра, і я прекрасно знаю, скільки йде на дитину. Ось і все. Я працюю флористом, варистою і ходжу зараз стажуюсь на веб-дизайн. Я обучаюсь. Тернопіль. В Києві трошки, можливо, ціни побільше будуть. Егоїстка? Чого я егоїстка? Доброго ранку, як справи? Я не егоїстка, просто я розсуждаю і думаю наперед завжди. І все. Тут треба завжди думати наперед. Ти не знаєш, що буде завтра, ти не знаєш, що було вчора. Ну, по факту, це якщо углублено думати. Ну, не можна так жити і так мислити. Треба жити по тому, що виходить. В якому сенсі? Я тебе не розумію. Якщо я багато працюю і хочу життя краще для себе і для майбутньої моєї родини, що в цьому поганого? Це не означає, що я корисна, це означає, що я хочу комфортне для себе життя. Я не бігу там, знаєш, знаходити собі якогось хлопця, щоб там мене забезпечити. Я сама цього добиваюся. Тому що я не довіряю хлопцям. Ну, на що воно мені надо? Дякую. Так що я не хочу цю тему мусолити, я завжди кажу те, що думаю, і це моя думка. Кожна людина свої цілі. Тому що, якщо взяти, допустимо, буде якийсь там хлопець, буде в нього машина, квартира, і що, це не моє. Ну, от по факту, це не моє. От я розійшлась, все, я ніхто. А так? Сама буду працювати на себе, буду знати. Єген, дякую. Thanks. Привіт. I'm okay, thank you. How are you too? Where are you from? Ні, ну... Комплекс? Я не вважаю, я з тобою взагалі не згодна. Це не комплекс. Це людина, яка хоче чогось більшого. І найкращого в своєму житті. Hi, my friend. How are you? How are you doing? Yes, Kim. I'm from Ukraine. Where are you from too? Gracias. Merci. Bonjour. Kamensava. No. Боже, ну завжди знайдуться люди, які
Можуть мене похейтити. Я не з передовою. Боже, привіт. Дякую вам. Як у вас там справа? Ну, слухай, для когось я розумна, хтось мене буде хейтити. І так, да, я можу розмовляти з помилками на українській мові, тому що все життя розмовляла на російській. Я це не скриваю, тому що, я думаю, більшість тут розмовляли. Не в цьому щастя, знаєш, як тебе звати? Валерій. Все буде добре. Думайте про хороше, і воно матеріалізується. Ніколи не думайте про погане. Героям слава! Thanks for the compliments. Дякую за підписки. Привіт з Ізраїлю. Привіт. У мене також родичі в Ізраїлі живуть. Тато в Польщі. My friend, thank you. It's all, it's a joke gift. У мене живе дядя, рідний, мамин рідний брат. І там і сім'ї. То я також буду скоро до них їхати у гості літом. Я хочу поїхати на Мертве море. Не знаю, чого у мене таке бажання. Та вони забудуть, чого не поїхати. Якраз з бабушкою. Дякую. Thanks for the compliments, my friend. Я з Києва, ви звідки? Да, без питань, я відкрита. Просто зранку я просто розмовляю, проводжу такі розговорні теми і так і далі, а ввечері в мене бату. По-польськи. My father live in Poland, my friend. Ні, я літом, я з бабушкою, просто, ну це ж бабушкин рідний син. От ми літом збирались поїхати. Дякую, мені 21. Thanks for the roses, my friend. Gracias. Житомир. У мене подруга, ну вона мені як одногрупниця, також і Житомира. Ой, фіг його знає, чесно. А що ти мені напишеш, я тобі скажу. Чесно, не пам'ятаю. Я з ними погано спілкуюсь. У мене бабушка з ними добре спілкується, а я чисто то, як путеводитель якийсь. Ну, бо до Ізраїлі далеко, ну, бабушці 65 років було. То, ну, треба ж її якось. А я так, знаєш, під шумок притусуюсь. Thanks for the compliments, my friend. Дякую. О, Джоет, hello.